Чоловік, що став руйнівником світів. Фільм про творця атомної бомби отримав головну нагороду кінопремії «Золотий глобус». На 81-й церемонії у Лос-Анджелесі стрічку «Опенгеймер» визнали найкращою драмою року. А виконавця головної ролі Кіліана Мерфі – найкращим актором. Водночас найкращою акторкою стала Емма Стоун за роль у мюзиклі «Бідолашні створіння», а сам фільм відзначили як найкращу комедію. Тоді як стрічка «Барбі», яка торік збирала повні зали у кінотеатрах, здобути «Золотий глобус» як найкраща комедія так і не змогла. Втім, нагороду таки отримала за написану Білі Айліш пісню до фільму, яку визнали найкращим саундтреком.